Населені пункти Білоберізької об'єднаної територіальної громади – одні з тих, що постраждали внаслідок червневого паводку. Ось так виглядав будинок жительки села Хороцеве Руслани Кубайчук після першої хвилі паводку у червні цього року. Селовий потік забрав усе її майно – одяг, меблі, кухонну техніку та телевізор. У будинку провалилася підлога. Зараз проповій нагадує безліч гірського каміння на подвір'ї та в будинку. Сьогодні жінка проживає у сусідньому селі разом з двома дочками. На її земельній ділянці, що розташована біля центральної вулиці у селі Хороцеве, будують новий дім. Ця ділянка належить самій жінці. За поданням сільської ради, тут змінили цільове призначення та розпочали будову. Вона була віднесена до першої категорії. Постраждалих з державного бюджету було виділено 300 тисяч гривень, плюс була виділена матеріальна допомога на придбання речей першої необхідності та продуктів харчування з бюджету Білоберізької сільської ради у розмірі 5 тисяч. І також народні депутати однієї з політичних сил проявили ініціативу, щоб допомогти збудувати будинок постраждалих громадянців. Роботи на будівництві виконані десь приблизно на 65%, розповідає Василь Пилипюк. Тут же звели будівлю каркасного типу, яку частково утеплили мінватою. Далі будуть облаштовувати внутрішні приміщення. Сусіди Руслани Кубайчук почали укріплювати берег, який забрав селовий потік, габіонами. Також ескалатором, який надала сільська рада, прокопали невеликий канал, аби в разі дощів по ньому могла стікати вода. Михайло Михальчук каже, що стихія вирувала близько 40 хвилин, але наробила багато шкоди. У нас затопило всі городи, у нас, у сусідів, повністю все затопило. Бараболя, буряк, морква, все. Ну, одним словом, урожаю не було. Сусідів вибило скіну, занесло хату. У 2008 році було так само, але такого не було. Просто вода була на городі. А тепер занесло, ну, сантиметру 15 є піску на городі. Пісок, каміння. Так що там то, що урожай був, його повністю накрило. Крім будівель та городів, у Білоберізькій ОТГ пошкодило декілька доріг. Найбільше, за словами заступника голови Білоберізької ОТГ Василя Пилип'юка, у червні Черемош, який вийшов з берегів, пошкодив берегоукріплення та дорогу на ділянці Ростоки-Барвінків. Зараз тут проїзд відновлено, а техніка укріплює берег. На ліквідацію наслідків стихії Білоберізька ОТГ отримала Під час першого траншу 1,5 мільйона гривень – це на відновлення мостів та мостових переходів та об'єктів соціальної інфраструктури. Всі кошти використані в повному об'ємі, роботи на об'єктах завершені. В ході другого траншу нами було отримано 3,3 мільйона гривень на будівництво берегоукріплень на потоці Сухий в селі Білоберізька. Зараз заключений договір з підрядником і розпочалися роботи з будівництва берегоукріплень. Також, розповідає Василь Пилип'юк, укріплення берегів потребують майже всі населені пункти громади, крім села Устеріки. Галина Марійчина, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Прикарпаття.